наша корінна україночка. Віночок, квіти, все як у нас в садочку. Українка Берегиня. Гарна українка. Водій Данило майже щодня проїжджає вулицею Катковою. Каже, намальована на стіні дівчина у традиційному українському вбранні стала окрасою не лише багатоповерхівки, а й усього району. Притул роздивитись малюнок, що завишки 40 метрів, майже неможливо, говорять місцеві. Показують оглядовий майданчик з пішохідної алеї через дорогу. Звідти видно найкраще. Ті молодіж стає тут, фотографіруються, ідуть оттуда, машини останавлюються, автобуси. Всі стоять, притормажують і дивляться у вікна. Дуже яскравий малюнок, дуже яскравий, його видно, здалеку видно, коли їдеш. Ті люди, які їздять із самого міста Кривий Ріг до нас сюди, в Інгулець приїжджають, вони вражені. Спочатку ескіз, потім будівельники підготували стіну, а троє художників розпочали малювати. Серед них 23-річний Євген. Говорить, це його третій стріт-арт-об'єкт. Проте над полотном такого масштабу на 40-метровій висоті працював уперше. Як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Цього я робив 4- та 5-поверхові будівлі, але це було в мене вперше. 9 поверхів. На створення муралу художники витратили понад 220 кілограмів фарби. Це аерозоль. Ця фарба спеціально розроблена по стандартам для зовнішніх робіт. Приблизно 200 балончиків було. Художники використовували пензлі, гумки та валики різної ширини. Найскладніше, каже Євген, відтворити та розкомпонувати ескіз у збільшеному масштабі. Закомпонувати, розмітити все, щоб воно було все симетрично, одне стосовно одне до одного. І вже деталізація сама. Без трафаретів, без проекторів, все було зроблено рукою. Мені також допомагали хлопці, вони замальовували великі площі, а я вже робив деталізацію, промальовував все, займався корекцією. Місцеві підказували художникам, розповідає Валентина Швидка, як риси обличчя дівчини із муралу та її погляд зробити м'якішими. Зовсім другий вид, і тепер вона, якась наче вона весела, то вона сумна була, страшна сумна, а як наше життя. Марина Яйцова, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.